На виставку запросили 15 дітей, які презентували свої малюнки. Лада Захарова – організаторка. Говорить, подібні виставки організовує 5 років поспіль. Мета – продемонструвати студентам, що синдром Дауна – не вирок. Чому це потрібно знати? Тому що дуже часто в нашому суспільстві такі речі, знаєте, не дуже приємні, або що відрізняються від загалу, прийнято було десь ховати, такого немає. Але люди з синдромом Дауна, вони є, вони живуть, і на мій погляд, вони мають право жити так, як всі, відкрито. І чим більше люди знають про те, що таке синдром Дауна, тим менше є міфів про те, що вони якісь не такі. І чого люди не знають, того люди бояться. Чим більше люди будуть знати про те, що таке синдром Дауна і всі інші синдроми або захворювання, тим менше буде тривоги і тим більше вони будуть прийняті в суспільстві. Марії Ісаковій 17 років. Дівчина з синдромом Дауна ходить до звичайної школи, закінчує 10 клас. Займається звичайними дітками в будинку творчості, займається грою на сопілки, танцює, вона займається плаванням і ще займається вокалом. Окрім успіхів у навчанні, Марія навчилася куховарити. Я вмію все там. Ну, вам і сказати, вона приблизно умниця. Вона мені обов'язково мені допомагає. Я хорошо чую картошку, морковку і буряк. Семирічний Юрій Тимченко розповів вірш про свого батька. Папа, давай поіграємо. Давай синім трамваєм, зеленим каєтом, немножко красним конем. І сяду тобі на шею ззаді, і маму туди посаді, покормим тебе конфети і пісню тобі своєму. Ну що ти, папа, ну що ти, ну опять з роботи. Наступного навчального року хлопчик піде до школи. Його мати Олена Тимченко каже, Юрій – здібна дитина. Творча дитина, можна сказати, любить співати, любить вірші, любить книжки. Читати в нього дуже добре виходить. Зараз трошки почали вводити спорт до нашого життя. Виставка малюнків триватиме 2 тижні. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.